Так гляну, що це. Дай йому копійку. Ні. Давайте його посадимо, пусть він йде. Тихо, тише. Вам сколько приезжать? Да. Держи руки. Пожалуйста. Ну тихо все! Я пам'ятаю ці кадри. Це пілот російського літака, що скидав некеровані 500-кілограмові авіабомби на Чернігів. Нашим захисникам вдалося збити літак. Пілот катапультувався і потрапив до рук чернігівської самооборони. Це було 5 березня 22-го року. Один із пілотів помер при спробі катапультуватися. Інший – Олександр Красноярцев. Приземлився у приватному секторі та намагався втекти. Березень 2022-го. Росіяни, як не намагаються, не можуть взяти Чернігів. І засипають місто некерованими авіабомбами. Удар авіації по мирним мешканцям. У небі черговий виконавець злочинних наказів Су-35. Українським оборонцям вдається поцілити в літак. Борт падає. Пілот і штурман катапультуються. І тут якісь такі звуки почали, щось таке чувство, якби щось пролетіло і впало таке. Пані Юлія вибігла з хати на звук. Ходили за вікном і тоді за сараєм, і, виходить, дим побачили. Дуже багато диму. Вже подумали, напевно, десь щось рядом попало. Російський пілот Олександр Красноярцев приземляється на дах сусіднього будинку і ховається в сараї. Господар подвір'я Віталій Сергієнко ще не знає, що з неба звалився ворог. Його племінниця Юлія лишається в хаті з іншими родичами, але чує усе, що відбувається далі. І Віталік вже вибіжав, дивиться, думає, може, чи допомога треба, щось сталося. Він тоді вибіжав, ми з мамою домі залишились, за ним побіг мамін чоловік, а потім вистріли. Було десь декілька вистрілів, десь 3-4 вистріли. Забігає мамін чоловік, каже, Віталіка вбили. Ось тут ми з цю територію подивилися, якби побачили чоловіка, який лежав обличчям у грязі, без ознак життя, ніяких біля нього предметів, так як каже, що та він хотів його і що йому загрожувало, що він його застрелив. Тероборонівці Павло та Іван кидаються ловити пілота. Тіло штурмана знайдеться пізніше. Обійшов будинок, я почув, що Іван кричить мені Паша, я його знайшов. При ньому був виявлений пістолет ПМ. Запасна набойма була повна, у самому пістолеті була в набоймі одна куля. Українським оборонцям довелося рятувати вбивцю від самосуду. А мамі чоловік з кочергою вибіжали, хотіли його. Ну, ані відгородили, ні підпустили. Його почти одразу вже туди кудись увели. Ці відчайдушні бійці чернігівської тероборони сьогодні у нас в студії. Штаб-сержант Павло Коваль і старший солдат Іван Лут. Дякуємо, що ви сьогодні приєдналися до нас. Дякуємо вам. Павло, ви ветеран АТО, але досвіду зачистки приміщень у вас не було. Проте тут ви брали озброєного пілота і йшли на нього. Чи був страх всередині? Що ви думали? Як ви з собою вели ці перемовини? І який у вас був план дій? Страху зовсім не було ніякого, тому що я робив, як то кажуть, свою роботу, що ми мене вчили. Коли ми йшли по вулиці і побачили в провулку натовп людей, ми думали, що там уже все його. Тобто місцеві вже зловили і шматують. Так. Ми, підійшовши до них, там стояли цивільні зі зброєю, ну, якби бійці ТРО, я так розумію, стояли і військові, і поліція стояла, кричали через паркан «Русський, здавайся, будеш жити». Ну, типу, будеш жити. Ну, я зрозумів, що так, ну, ніхто не здасться, і він не вийде. Після чого я запитав, чи була, ну, чи озброєний він, чи ні, тобто, хто його там бачив, сказали, що він намагався відстрілитися. Треба брати ініціативу в свої руки, захищати сектор. І
коли я це запропонував, ні з військовослужбовців, ні з поліції, ніхто якби не підтримав мене, і стояли вони далі. Після чого я запитав Івана, чи піде він зі мною, чи не піде, на що він погодився, і ми вибили сусідні ворота на подвір'я. Іван, а знаєш, що у вас в досвіді лише був стрейкбол? Так, я до повномасштабної війни ніде не служив. І до 14-го року захоплювався стрейкболом, а вже після 14-го року починав готуватися до повномасштабної війни, купляв собі якісь спорядження. Той будинок, де потім засів цей пілот, там були господарі? В сусідньому будинку на той момент були господарі. Та саме там, де Красноярцев вбив цивільного. Перелазячи там через паркан, побачив цього цивільного і застрелив. Врешті-решт, він вийшов сам? Так. Вийшов сам. Після цього ви стали свідками того, як люди, як ви сказали, хотіли вчинити самосуд. Самосуд. Так. Цілком справедливо, на мою думку, тому що і поруч в сусідньому подвір'ї він вбив господаря, намагаючись втекти. Так. Чому ви вирішили зупинити людей? На навчання пілотів витрачається дуже багато часу і коштів. Чимало пілотів, яких саме збивали, брали в полон, були командирами частин, командирами... Ну, тобто це і інформація, так, яку можуть інформація, вони надати, так? І цінний обмінний, так, цінний, так, кадр для обміну. Так. І цінний кадр для обміну. Коли його затримали, і коли вже підійшли офіцери, допитували і обшукували, то один із військових біг з автоматом, хотів застрелити. Довелося роззброювати цього військовослужбовця. За труп пілота, ну, нічого не дадуть. Тоді навесні 2022 року одного полоненого російського льотчика Олександра Красноярцева обміняли на 5 українських пілотів. Ну і, хлопці, ви ж, напевно, розумієте, що ви таким чином допомогли, так, врятувати наших пілотів, які потім повернулися з полону. Нашої української еліти. Дякую вам.